Слава нації, пані та панове! Я рада, що ми знову з вами. Дякую вам, що ви присутні у нас на каналі. Дякую, що підтримуєте наш Патреон. Дякую, що долучилися до нашого спонсорства. І, звісно, дякую за ваші коментарі, які насправді є нашим з вами двобічним рухом. До речі, у своїх коментарях ви можете зауважувати на проблематиці, яка вас хвилює, яку тему ви би хотіли, щоб ми спільно з вами. Порушували. Дякую вам за це, неймовірно. А також не забувайте, що є ще один наш канал, який називається Студія Фаріон, де щопонеділка ми проводимо курси з української мови, які тепер мають назву мовно-літературні виклади. А також згодом я виставлю на цьому каналі всі шість лекцій, які я мала за честь прочитати у Богословській академії Української православної церкви Київського патріархату у Німеччині. Цей курс я завершила. Лекції ми всі. Виставимо незабаром саме на нашому освітньо-навчальному каналі студія Фаріон. Отже, до праці. Сьогодні ми говоримо про дуже цікавий терен на карті світу, а саме, Придністров'я, і не тільки тому, що нещодавно відбулися збори так званих усіх рівнів депутатських, і ці збори. Висловили свій протест начебто щодо тиску Молдови на ці терени Придністровські, що пов'язано із запровадженням мета. А насправді, ви ж прекрасно розумієте, що ці збурення у Придністров'ї ініціює, звісно, що Московія, яка підпалює всюди, де може, вогнища, аби неспокійно людству жилося. Для нас дуже важливо простежити те, чи може Придністров'я стати ще одним плацдармом для наступу на Україну, і як поводять себе на Придністров'ї Українці. І чи можемо ми стверджувати дуже печальну річ, що Придністров'я – це власне регрес від української етнічності до повної і абсолютної московізації, яку ми виразно. Тепер спостерігаємо. Отже, що означає цей терен із такою знаковою для нас назвою, в основі якої одна із головних наших артерій річка Дністер. Придністров'я насправді це колишні терени, які заселяли наші племена уличі. І Придністров'я, звісно, що свого часу належало до Галицько-Волинського князівства. А історія це наше коріння. І історія нам завжди дає відповідь на проблемні запитання. У часи Козаччини, звісно, що ці терени були українські. Існували там різні сотні, які були прив'язані до тої чи іншої території. І е, насправді Козаччина трималася там довше, ніж на інших теренах України, тому що після знищення Запорозької. Січі від Єкатеріни II московський уряд був зацікавлений там тримати козацтво, яке мало би в будь-яку хвилину виступити на захист Московії, пильнуючи її кордони із Туреччиною. Тобто козацький чинник насправді, а саме український, на теренах Придністров'я тримався найдовше. Маємо про це з вами. Панувати, і це була, звісно, територія підконтрольна її величності українській гетьманщині. Згодом я скажу, які гетьмани мали найбільшу причетність до тих етнічно українських земель, як свідчить про це наша історія. І Якщо заглиблюватися. Нам з вами у 20 століття, то другий зимовий похід, 1921 рік, рік, мав також за своє завдання захопити Терасполь, звільнити його від московитів. Але на жаль, цього не вдалося, не вдалося, власне, через те, що чисельність наших військ Української Народної Республіки була набагато менша ніж ординських військ. Так званих червоногвардійців, а далі починається ще цікавіша історія. А саме, у 1924 році, теперішню Молдову, як ми з вами звикли вже говорити, розділили між двома країнами: Бесарабія відійшла до Румунії, а Придністров'я до. Совєтського Союзу, чи, як його назвали, Радянський Союз, було створено Молдавську Автономну Радянську Соціалістичну Республіку. Увага, можливо, ви на це ніколи не звертали уваги у складі Радянської України, тобто Молдавська Автономна Радянська Соціалістична Республіка. Проте наступив 1940 рік, а саме війна уже тривала. Тоді тут Другу світову війну ще ніхто не називав Другою світовою війною. Так. Саме як те, що сьогодні відбувається в світі, навіть панічно бояться назвати Третьою світовою війною. Так, от, в 1940 році, імперія зла, як слушно сказав Рейган, відібрала в Румунії Бесарабію і створила Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку. І до її складу увійшло також і Придністров'я після Другої світової війни. Зверніть увагу, тут будували багато різних. Заводів, працівниками яких стали зазвичай заїжджі люди. Що це означало? Це означало, що етноструктуру Придністров'я, яка первісно завжди була українською, кардинально почали змінювати. І почали змінювати цю етноструктуру починаючи з 1940 року. Приблизно те саме відбувалося і на Слобожанщині, те саме відбувалося і на Донеччині, і на Луганщині. Якщо е, розуміти, що північна частина тих теренів це також слобожанщина. Гранщина, тобто про це свідчить і перепис населення. Якщо в 1929 році частка московитів населені складала. Понад 14 14,7, до речі, 14,7%, відповідно до перепису 1989 року, чи навіть 2001-го, даруйте, забула я вже про це. Це українці, які сказали, що їхня рідна мова московська, тобто рівень виродження. Якщо переводити це в абсолютні цифри, то ми отримали 5 мільйонів ось таких виродків на наших з вами теренах. А якщо додати 8 мільйонів етнічних московитів на наших з вами теренах, Ренах то ми отримуємо 5 п'ять плюс вісім. Таким чином 13 мільйонів виборців. 13 мільйонів виборців Януковича, або взагалі постійна кількість тих людей, які голосують за антиукраїнські сили, ось що означає чужа етнічність, і ось що означають манкурти. Приблизно таке робили і з Придністров'я. Якщо на 1939 рік е, московитів було 14,7%, то останній перепис який, здається, був у 2004 році, малює вже зовсім інший відсоток московитам. А саме московитів там вже є 32%. відсотки. Тобто це ті заїжджі, які були послані туди не лише заводи будувати, а послані були підірвати українську етнічність Придністров'я. Далі на що ще треба? Звернути увагу саме в цей період, в часи існування сири сири, дуже сильно загострилися міжетнічні взаємини на теренах Придністров'я, а Молдовська Радянська Соціалістична Республіка почала обстоювати, звісно, що те, що і всі інші республіки у складі імперії зла сири сири. Молдовська радянська соціалістична республіка почала обстоювати свій національний інтерес і свою самостійність. Але по заяву Придністров'ї Молдован точно було менше ніж етнічного, ніж українців корінного населення Придністров'я і завезених туди московитів, починаючи від часів Єкатеріни II, і особливо після 1940 року, то, власне, у Тернополі організували тоді так звану Об'єднану раду. Трудових колективів. І що захотіла ця об'єднана рада трудових колективів? Те, що завжди хочуть держави або утворення, які демонструють свою окремішність, або демонструють свою причетність до якоїсь іншої держави. Так само і тут сталося. Та об'єднана рада вимагала зберегти права російської мови, а згодом ініціювала референдум про створення увага Придністровської, Молдавської, Радянської Соціалістичної Республіки. Абревіатура, як бачите, дуже складна. І президентом цієї республіки став такий собі Ігор Смірнов, росіянин, до речі, за часи якого українське питання. Не було у забутті, а навпаки, саме тоді Придністров'я значною мірою збагатилося і пам'ятними знаками, пов'язаними із життям українців. Про це ми скажемо трошки пізніше. Але 25 серпня 1991 року це утворення на чолі з Смірновим проголосило свою незалежність, але зберігало. Дію тих законів, які працювали на території Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Найцікавіше, що Молдова проголосила свою незалежність на два дні пізніше, ніж це зробило Придністров'я. Вже їхню абревіатуру називати не буду. Але коли Молдова проголосила свою незалежність, то, звісно, вона Придністров'я вважала своєю, вважала своєю частиною. З цим не погодилася тодішня влада Горбачова, але це зовсім не означало, що пан Смірнов погодився із таким рішенням. Він мовчки спостерігав за тим, що відбувається. Це з одного боку, а з іншого боку, за таких обставин проголошення незалежності на одній території двох, нібито держав з різницею у два дні. Чи скільки там днів це було? Так, два дні. Неминучим був збройний конфлікт. І що означав цей збройний конфлікт? Отже, бойові дії між Молдовою і Придністровською Молдавською Республікою розпочалися навесні 1990 року. 92-го року. Як ви думаєте, хто втрутився у цей воєнний конфлікт між Молдовою і Придністров'ям? І найбільші бої, звісно, провадилися за знакове місто Бендери. Захищати, звісно що, так званих придністровських братів, а ці придністровські брати це передусім корінне населення Придністров'я Українці, а також завезене населення з метою асиміляції московити і молдавани там також були Тому захищати тих придністровських братів прийшли, звичайно, московити. І захищали вони їх, начебто від румунської навали оце як нас, українців, на теренах Донеччини, Луганщини, Запоріжжя захищають сьогодні московити від військ НАТО і від навали НАТО. До речі, серед тих. Оборонців придністровських братів був такий собі Гіркін, який захоплював наше місто Слов'янськ, в яке він приспокійно зайшов з благословення Порошенка. Пам'ятаєте, був такий президент? Кажуть, що Гіркіна нещодавно знайшли повішеним у камері в одній із московських тюрем. Не знаю наскільки це правда. Але як бачите, цей чоловік дуже ретельно завжди діяв у всіх вогнищах, які організовувала. Московія, що ж було далі? А далі, шановне панство. На чолі серед тих, які воювали за Придністров'я, було і чимало українців, щонайменше 150 українських добровольців. І напевно ви пам'ятаєте про такий рух УНСО. Представники цього руху брали участь на боці Придністровців і цікаво вмотивував присутність українців на тих теренах на початку 90-х років. Мій добрий знайомий і мій добрий друг, пан Дмитро Корчинський. Я йому дуже дякую за цю зустріч, яку він організовував в Києві наприкінці грудня, і дуже цікаво почути власне, його думку і візію цього конфлікту на початку 90-х років, який сьогодні розгортається в межах страшної війни між Московією і Україною. Що каже про це Дмитро? Там були романтичні міркування, і певні практичні. По-перше, потрібен був досвід війни. Так, потрібен був досвід війни. Треба навчитися воювати. Треба було готуватися до неминучої війни Московії з Україною. Тільки абсолютні інфантили не розуміли того, що війна неминуча. Це так і країни НАТО, які ще живуть в дивних уявленнях і ілюзіях, що це не третя світова війна. По-друге, все-таки більшість населення Придністров'я це українці. Звісно, що так. По-третє, тоді розвалювався сири-сири. Думали, що можна створити з Придністров'я звільнену територію, дійсно, розбійницьку, вільну від бюрократичного впливу України і Молдові, Молдови. І, звісно, найголовніше звільнити ці терени від Російської Федерації, каже Дмитро Корчинський, та пробувати там робити такий собі цікавий збройний романтичний енклав, здійснювати різноманітні соціальні експерименти. Ну, такий собі Сігнапорчик, правда. Але на жаль, це не вдалося, тому що Придністров'я через зміну своєї етнічної структури потрапило під вплив дикого ворога Московії. На, до речі, українські політики вкрай негативно відгукнулися до участі українців на боці, як їх тоді називали сепаратистів. Дуже знаково про це висловився Чорновіл. Нічого дивного в цьому немає, тому що нацдемія завжди мала такий погляд, тобто нацдемія ніколи не підходила до розв'язання проблем радикальним способом, а підходила до способу. Тління, і в результаті з того тління потім виникали великі вогнища. Бо якщо є хвороба, то її треба лікувати методами дуже радикальними, різко її відрізати. Натомість, що сказав тоді Чорновіл, що вся Україна підтримує Молдаван, а Придністровці це сепаратисти та негідники. Я процитувала цього чоловіка. Як розгорталися події далі, 27 червня 1992 року. Ці події асоціюються в мене із битвою під Полтавою. На чолі із гетьманом Мазепою, а доля гетьмана Мазепи буде пов'язана із Придністров'ям. Про це ми з вами скажемо трошки пізніше. Московити ввели свої війська на чолі із як же прізвище було цього чоловіка. Такий собі Олександр Лєбідь, навколо якого міста точилася найбільша бійня. Найбільша бійня, як я вже сказала, точилася біля міста Бендер, молдовські війська з усіма силами намагалися захистити це місто, і ми їх абсолютно розуміємо. І це було їхнє право. В межах тодішніх історичних обставин і в межах абсолютно у цьому сенсі інфантильної, як завжди, політики України щодо теренів її етнічних, які опинилися у складі інших держав. Україна тут ніколи не демонструвала позиції державницької, а завжди демонструвала позицію пристосуванську, угодовську і зазирала у рот сильнішим державам або ховалася в кущики, як перестрашений заєць. Отже. Почалося бомбування Бендер. Оце як зараз триває бомбування наших військ, і звісно, що молдовська армія протистояти московській армаді не хотіла, а Україна мовчки за цим спостерігала. А тепер дивується, що інші держави мовчки спостерігають за тим, як бомбують Україну. І Цей обстріл припинив насправді конфлікт і почали шукати рішення. Мирного, яке це було мирне рішення. 21 липня 1992 року такий собі Борис Єльцин пригадуєте, президент цієї дикої країни разом із президентом Молдови Мірчою Снегуром підписали угоду. Угода називалася про причини врегулювання збройного конфлікту в Придністровському регіоні Республіки Молдова, хоч і цей Придністровський регіон ніколи не мав юридичного. Статусу. Збоку за цим спостерігав Ігор Смірнов, абсолютно не змінюючи своєї позиції, а розбудовуючи ось це квазіутворення, яке мало зв'язки лише з іншими тими анклавами, які захоплювала Московія. Тобто відтоді насправді статус Придністров'я не змінився, тільки збройний конфлікт було. Загашено, але, як бачите, ненадовго бо те, що відбулося днями, так званий їхній з'їзд, на мою думку, це підготовка до створення ще одного плацдарму бойових дій з боку Московії. Що ж, Українці? Як українці себе там поводили, бо як поводить себе українська держава, мовчить у таких випадках, ми вже знаємо. Отже, 1990 році на території так званої Придністровської Молдавської республіки було створено спілку українців при Дністрові. Бо і українці, і московити, і молдовани є основними етносами на тих теренах. Їхня кількість розділилася сьогодні приблизно порівно. Якщо сказати дуже точно, відповідно до перепису до 2004 року, то молдаванів є 31,9%, тобто майже 32%, Московитів є понад 30% і українців є майже 20%. 9%, тобто кількість українців велика. Якщо говорити про абсолютні цифри, наскільки вони корелюються з тими відсотками, порахуйте, то власне українці кажуть, що їх там є 130%. А усього населення на території Придністров'я Підністр... дуже мало. Це понад 555 тисяч. Але навіть ними можна маніпулювати для того, щоб і далі розпалювати вогнище війни і створити плацдарм для наступу, наприклад, на Одесі. Терени. Отже, що ж сказав цей українець? Цей українець, представник спілки українців Придністров'я, пан Ткачук, зауважив: ви знаєте, що історично Придністров'я належало Україні. Я сподіваюся, українці це все знають. І у тому самому відео я хочу загострити вашу увагу, щоб ми звернули. Максимально даруйте за татологію свою увагу на ті терени, які є у складі інших держав, а насправді вони є історично нашими, про що Українська держава воліла ніколи не говорити. І насправді, кожного разу у час збройного конфлікту і у час чергового перерозподілу світового порядку отримувала лише відгризання частки своєї території. Тобто, повторюю. Те, що ще раз сказав пан Ткачук, ви знаєте, що історично Придністров'я належало Україні, коли приймалося рішення про створення Молдавської автономної радянської соціалістичної республіки у складі України у 1924 році, зверніть увагу, що це той період, коли ще тривала українізація, і коли наші наївняки розраховували на те, що створено, мовляв, Українську Радянську Соціалістичну Республіку маємо з того тішитися. У нас є держава, не вважаючи це квазідержавою. Потім це все закінчилося репресіями Терором, Голодомором і так далі. Отже, але Пан Качук слушно зауважує, що про це ніхто не питав тоді українців, чи буде Молдова у складі України, які мешкали на цій території, чи хочуть вони того. Далі рішення приймали керівники. Далі Пан Качук наголошує на тому, про що я вже зауважила, коли у 1940 році Молдавська Автономна Республіка. Яка перебувала у складі України, об'єднувалася з Бесарабією знову ж ніхто не питав українців, як вони ставляться. До цього напитали їх і тоді, коли розвалювався Радянський Союз. Тому у 90-му році, коли було засновано Придністровську Молдовську Республіку, українці, які створили свою організацію, Товариство українців Придністров'я, прийняли програмне рішення. Якщо прийматиму це рішення без урахування думки українців, вони залишатимуть за собою право провести референдум, аби визначитися і повернутися до України. Право вони за собою залишили, таке українці. Але чи Зробили вони цей референдум, чи висловили вони публічно свою думку через референдум про їхнє бажання належати до України? Чи можемо ми висловлювати їм якісь претензії? Звісно, що ні, тому що сама позиція української держави не працювала на те, щоб підживити інтерес українців до своєї матірної держави. Тобто, це посудина із двома сполучними. А тепер, шановне панство, щоб ви зрозуміли, що насправді саме культура і історія абсолютно все вирішує у долі держав, і Україна опинилася у пастці московської культури. І сьогодні ще йде битва про те, щоб консерваторія наша в Києві не мала імені Чайковського, але знаходяться ті люди, які вважають, що має вона мати це ім'я Чайковського. І інші такі самі приклади ми можемо наводити так от наголошу на тому, якими знаковими історичними подіями і історичними постатями марковане Придністров'я той терен, з якого Москва сьогодні хоче знову зробити плацдарм для нападу на Україну. Що я маю? на увазі? Я маю на увазі те, що, скажімо, відомий український поет футурист, ви можете по-різному до нього ставитися. Я, до речі, не сприймаю футуристичної літератури, але це люди, які творили. В дуже невеличкий період свободи слова в часи совітизації України Геошкорупій народився саме там, на Придністров'ї. Далі Іван Сірко, легендарний наш кошовий, але постать дуже і дуже неоднозначна. Можливо, колись я зроблю про нього ген українці у січні 1664 року під час походу. Взяв в облогу місто Бендери. Тоді це називалося Тягино, повернувши козацькій Україні увага, її землі, повернувши козацькій Україні все Придністров'я. Далі Іван Мазепа, що вже тут казати про цю постать? Саме він спочив у Придністров'ї, у Варниці, що неподалік від знову ж таки. Бендер. І на місці його колишньої могили тепер є пам'ятний знак. На цьому місці, 22 вересня 1709 року, помер гетьман України Іван Мазепа. Дуже важливо, що саме в тому місті, в квітні, неподалік від могили Бандери, Пилип Орлик проголошував свою Бендерську конституцію. Це було 5 квітня 1709. 11-го року, Конституція 1710 рік, але саме 1711 року наш гетьман не українського походження, який служив усе своє життя Україні під впливом Мазепи, вирушає у визвольний похід проти московитів на правообережну Україну. Згадайте, що. У планах другого зимового походу нашої героїчної Української Народної Республіки в планах було взяти саме Терасполь. На жаль, цього не вдалося здійснити через перевагу військ Москви. Так само не вдалося і Пилипу Орликові відвоювати Україну в часи свого першого походу у звіра Петра І. Під Білою церквою він зазнав. Поразки, на жаль. І резиденція цього нашого гетьмана, Пилипа Орлика, про нього більше ви можете подивитися у нашій студії Генукраїнців, була у місті Бендери до 1714 року. Ось який тісний зв'язок знакової української історії із тим тереном, який сьогодні в такому непевному становищі перебуває. Можливо, меншою мірою ви знаєте про такого козацького гетьмана. Кошового отамана, перепрошую як Захарій Чепіга. Це був отаман Чорноморського козацького війська під час перебування його у Придністров'ї. саме. І саме за часів його отамування запорізькі козаки переселилися зі ще одного знакового міста в Придністров'ї Слободзеї. Зверніть увагу на спільне слобода, Слобожанщина і Слободзея. на Кубань. І, зрештою, вже більш відомий гетьман Антін чи Антон Головатий один із засновників Чорноморського козацького війська у Придністров'ї. На честь його імені Придністровський банк 2007 року випустив пам'ятну монету номіналом у 100 рублів, дико звучить. правда? Пам'ятна монета українському отаманові і 100 рублів, а не 100 карбованців, чи 100 гривень. І ще одна знакова постать нашої культури, життя якої пов'язано із тими етнічно українськими теренами. Кого я маю на увазі? Ну, звісно, що зачинателя нової української літератури і мови Івана Котляревського, тому що Іван Котляревський в штаб з капітана брав участь у визволенні цього знакового міста Бендери. Тому не випадково нас часом називають замість Бандерівцями Бендерівці. Слушність у цьому абсолютно є. Брав він е, участь. У е, війні е, московсько-турецькій війні, і підписував Куйчу Канданжирський мир, про який ми всі з вами дуже добре знаємо. В грудні 2010 року, зверніть увагу, Перед мурами Бендерської фортеці за участі тодішнього президента московита Смірнова було урочисто відкрито пам'ятник Іванові Котляревському. Ось такі переверти відбуваються на тих теренах, з яких сьогодні на нас може чигати нова небезпека. І цю нашу історичну сучасну бесіду я закінчу цитатою власне цього дивного чоловіка на прізвищі Ігор Смірнов, який про Придністров'я казав таке: взагалі, це територія України. Якщо говорити відверто, це каже практично московець Смірнов, який мав орієнтацію на Московію. Так, це територія України, якщо говорити відверто. На початку важких 90-х років, коли руйнувалася велика держава, ми зібралися з однодумцями на заводі імені Кірова фантастична назва, правда? На заводі імені Кірова. У підвалі фактично були під прицілом, але не піддалися і ухвалили рішення звернутися до України. Шановне панство, звернутися до України з проханням повернутися в Єлоно, а Україна мовчала. Хай українська громада створить порядок, проведе референдум і все. І якщо вирішить народ бути з Україною, значить так тому й бути, бо саме суспільство створює державу. Чи не так? Саме наше суспільство врятувало Україну у перші дні Великої війни. Навіть всупереч тим, які очолюють державу, які щонайменше від 2006 року абсолютно весь 95-й квартал не працював на українську державу, а працював на московську державу. То хто цю навалу зупинив? Зупинило суспільство. В якому це вигляді може бути, запитує Свірнов. Це вже інше питання. Цього, як бачите, не сталося. Наразі сьогодні маємо такий розклад подій у контексті військовому. Це абсолютна безпомічність. У контексті постачання логістики і зброї, і людського ресурсу це також складно. Але ось в контексті усіляких збориск, які знову волають до Росії, правда, не з таким відкритим гаслом, як Путін приді!», як це кричали на теренах Донецької і Луганської області, нащадки тих, які колись завезли на ці наші з, ваші, на, на, на ці наші з вами терени, то висновок ми маємо зробити такий. І якби Україна почула свого часу Придністров'я, то можливо розвиток історичних подій би зовсім був інший. І сьогодні Придністров'я було б цілком логічною частиною України. А натомість сьогодні Придрис... Придністров'я, на жаль, може бути так само окупований Російською Федерацією, як окупований Крим, власне, через те, що етноструктуру Криму також свого часу було змінено. Висновок. Історія це не те, що минає. Історія це те, що завжди відгукуються у дні теперішньому. І нехай ці знання роблять нас сильнішими і убезпечать нас від помилок. Слава нації і смерть ворогам.